День захисту дітей – свято для кожної дитини, незалежно від соціального статусу і можливостей. Поки херсонська малеча веселилася на дитячих майданчиках, вихованці Цірюпинського інтернату дивували шанувальників мистецтва своїми яскравими картинами, що прикрасили стіни виставкової зали. Дітки з ограниченими можливостями, але у них без границь можливостей в плані творчості. Вони показують те, що в них внутрі. А їхній мир дуже багатий і яркий. І їхні роботи, вони заставляють нас бачити мир краще, ярче і красивіше. Малювання – одна з небагатьох можливостей побачити та відчути прекрасний навколишній світ. І не лише побачити, а створити свій власний, у котрому оживають найзаповітніші мрії. У кожного художника своя непроста історія. Проте, на противагу сірій буденності, реальність на малюнках дітей виглядає сонячною та радісною. Я рисую більше всього котів. Вони мені дуже подобаються. Я рисую дуже давно, почти з дитинства. І більше всього з голови у мене все вилітає, і я починаю понемножку рисувати. В основному чувствую удовольствие, я получаю, я как будто ухожу так от всего, отвлекаюсь. Мені просто нравилось все время рисувати, как бы. И я не чувствовал так, что я буду там всю жизнь, ну просто со временем мне хотелось больше, я хочу связати. На виставці ми побачили картини, виконані у різних техніках, а також інші вироби хендмейду. Усі вони продаються, проте ціну визначає сам покупець. Завдяки цьому у дітей з обмеженими можливостями можуть з'явитися нові пензлики чи фарби, щоб і далі продовжувати улюблену справу. Я прийшла на виставку, тут картини, я вже другий раз на цій виставці, мені дуже подобається роботи. І побачила цей портрет льва, я по знаку зодіака лів і захотіла його приобрести. Я благодарна этой девочке, я желаю ей удачи в творчестве, в жизни. Начала ходить нашей рисовальнице, и у меня получалось. Ну и сказали, что у тебя неплохо выходит. Ну и начала рисовать, рисовать, руку начала набивать. Потом вот такие картины начались выходить. Я туда в душу вкладываю, ну, мне очень нравится. Я люблю різні типи, люблю божевство цієї природи. Виставка малюнків вихованців Цірюпинського інтернату для дітей з обмеженими можливостями триватиме до 5 червня. Це чудова нагода для херсонців доторкнутися до прекрасного, а можливо і долучитися до добрих справ.